Радикальна партія підтримує ідею децентралізації, надання максимальних повноважень місцевим громадам, але ми не підтримуємо категорично надання особливого статусу для Донбасу, і за це ми голосувати не будемо. Чи є 300 голосів за це? Думаю, немає. Якби були, давно б уже винесли. Крім того, давайте згадаємо про те, що минулого тижня президент України Петро Порошенко вніс до парламенту ще один проект змін до конституції в частині так званої реформи правосуддя і прокурорської системи. Насправді. І там реформ немає, ті на які сподіваються люди. Там лише спроба перетягнути повноваження від парламенту до президента. Бо, наприклад, пропонується позбавити парламент можливості висловлювати недовіру генеральному прокурору, пропонується збільшити термін повноважень генерального прокурора з 5 до 6 років, а чому не пожиттєво вже. І найголовніше пропонується законсервувати судову систему, тобто, фактично, пропонується суддям проходити переатестацію. А ми вважаємо позиція радикальної партії. Що єдина реальна реформа правосуддя і прокурорської системи це звільнення усіх прокурорів і суддів. Як ви вважаєте, навіщо президент саме саме зараз вніс такі зміни до в питання судової реформи, тому що президент а хоче це підчинити викликало, це викликало величезний розголос у суспільстві і дуже негативний? Тому розголос. що президент хоче собі підкорити судову систему, саме тому пропонується такий проект змін до конституції створення комісії, які будуть проводити переатестацію Цю суддів замість того, щоб звільнити всіх суддів і набирати нових, пропонується провести переатестацію старих суддів. Переатестація це все суб'єктивний фактор. З ким домовився, того переатестували, з ким не домовився, того не переатестували. Тому ми вважаємо, що єдина реальна реформа прокуратури і судової системи це звільнення всіх суддів і прокурорів. Треба розуміти, наші слухачі, глядачі повинні розуміти одну дуже просту річ: в Україні не буде ні економічного зростання, ні робочих місць, ні відновлення економіки, якщо не буде реально незалежного правосуддя і реально незалежної професійної, незанажованої політично прокуратури правоохоронної системи, бо жодна людина не принесе в Україну гроші, якщо вона не буде переконана у тому, що ці гроші в них завтра не відберуть, коли зміниться вода Валерія. Чоловіч, ви погоджуєте, що і серед працівників судової системи є порядні, чесні люди, які ніколи не брали хабарів, і які є справді професіоналами? да я думаю, що таких небагато. А але є. А ви говорите є. зараз про те, що потрібно всіх звільнити Саме тому я й пропоную всіх звільнити, а потім по-новому набрати. На прозорих конкурсах за участю громадськості, нових людей взяти, можливо, хтось із тих попередніх суддів які були, за умови, якщо вони пройдуть це не переатестацію, а новий набір. новий набір Це мають бути нові люди, 99% нових людей. Якщо в нас є одиниці, якщо не які не брали хабарі, які можуть прозвітувати, звідки їхні статки мільйонні, звідки їхні доходи мільйонні, звідки їхні вундеркінди, діти, батьки і родичі, мільярдери, тоді, будь ласка, нехай іде працює. Якщо не може пояснити, тоді до побачення. І не просто звільнення, а в тюрму.